Доброго дня, мої любі! Ангелику, вітаємо тебе! А який у тебе улюблений серіал? Ти що, ангели телевізор не дивляться? Гаразд, послухайте історію про телевізори, антени і серіали. На червоному даху великого будинку жила телевізійна антена. Вона передавала зображення на всі телевізори, що знаходились у цьому домі. Антена жила вже багато років і знала всіх мешканців. Її день розпочинався дуже рано. Пан Зелінський з другого поверху прокидався о 6:00. Він дивився передачу для селян і про селян. А Павло і Ярослав, братики з третього поверху, любили мультфільми. Потім були серіали, які розчулювали навіть антену. «Весілля в пустелі» для сестер Киричук, «Повернення мрії» для пані Ніни. А серіал «Моя прекрасна ідея» оглядав пан Русін, хоча нікому про це не казав. І так увесь день і навіть частину ночі фільми, відеокліпи, новини. Коли якийсь телевізор вмикався, антена відразу потрапляла до помешкання. Пересилаючи зображення, вона одночасно своїми електронними очима бачила все, що відбувалося в домі. Багато хто, коли займався своїми справами, залишав телевізор увімкненим. І наша антена тим часом вивчала характери людей. Вона зауважила, що багато речей у них не в порядку. «Треба з цим щось робити!» Антена зібрала усі свої сили, сконцентрувалася і втілила у життя найпрекраснішу ідею. Почала відображати те, що відбувається в одних оселях, і передавати це іншим. Розпочала сестер Киричук. Замість улюбленого серіалу вони побачили на екранах бабусю, яка сумними очима розглядала якусь фотографію. «Це бабуся з четвертого поверху. Хіба вона актриса?» – з подивом мовила молодша сестра. «Ой, то це ж її квартира!» – сказала старша. І вони почали уважніше вдивлятися в екран. Очі бабусі були повні сліз. Вона витирала їх краєм фартуха і весь час дивилася на фото. Мабуть, вона дуже самотня. «Ходімо зараз до неї, запросимо на чай і пиріг», – запропонувала старша. Сестрички встали і, мабуть, уперше забули про свій серіал. Павло і Ярослав дивилися мультик. Аж раптом він перервався. На екрані з'явилися два хлопці. Вони гралися в своїй кімнаті. «Але це ж сини нашого вахтера! А це гра, яку ми вчора викинули на смітник. Давай пограємося з ними», – запропонував Павло. У всіх помешканнях будинку відбувалося щось подібне. Нарешті люди, які жили в одному будинку, вперше помітили один одного. А на даху раділа змучена, але щаслива антена. Дякуємо тобі, Ангелику! От якби в моєму будинку була така антена! І без допомоги казкової антени можна помітити того, хто поруч і хто потребує вашої уваги. Треба тільки цього захотіти!